Перекриття холодного горища, питає пан Ярослав. Плити по стінці де 500-400 мм з утепленням. Не зрозумів. Холодного горища плити по стіні де 500-400 мм з утепленням. Чи можна маурлат кріпити до армопояса перекриття через 2-3 ряди газоблоку, щоб не лити додатковий пояс для маурлата? Ну, скажімо так, що це не дуже бажано, хоча є не в нашій країні, є технологічні карти з інших країн, де анкера проходять наскрізь через всю стінку газоблоку. Тобто, якщо ми подивимось, то анкер іде від фундамента, він тут анкерується, проходить через всю стінку і фіксує, наприклад, маурлат там, да, якийсь. Тобто, теоретично, це так, можливо, теоретично, але не в нашій країні. У нас все ж таки, побудуємо по-інакшому. Якщо ми хочемо отримати якби гарантію, ми повинні витримувати вимоги технологічної карти. А по технологічній карті виробника газоблоку маурлат вкладається на монолітний бетонний пояс. Я так думаю, що це може бути пов'язано не тільки з додатковою вагою, але ще і може бути пов'язано з динамічним навантаженням. Тобто справа у тому, що коли у нас є дах, він із-за поривів вітру він вібрує. Тобто у нього вібрації вертикальні, вверх-вниз. От, і виходить, якщо десь буде люфт, наприклад, поклали мокре дерево, воно сохлося, у нас люфт 2-3 мм. І от уявляєте, у вас на протязі року цей дах постійно тин-тин-тин-тин-тин-тин. От, розумієте, пригає. То газоблок, він доволі крихкий для цього. Бетон в цьому плані все ж таки міцніший. От. І тому в технологічних картах ми бачимо саме такі рішення в наших. Сказати, що порушити технологічну карту, знову як професійний будівельник, я не можу. Не можу. Тому що я знаю, що є і інше рішення. Но не в нашій країні. От. Тому тут ви вже самостійно приймаєте рішення. Все ж таки ми знаємо, що найголовніше завдання анкерування – це захист даху від підриву вітру. Тобто, щоб його не зірвало вітром. І тому, якщо у вас тут маурлат, і ваша шпілька, вона іде з цього монолітного пояса, підіймається до самого верху, я не вважаю, що це щось критичне, чесно кажучи. Тобто, ніхто не заважає там через місяць-два, там через півроку, коли дерево підсохне, прийтись і просто ці гайки трошки підтягнути. Ну, щоб прибрати оцей люфт, котрий може виникнути із-за осушки дерева. Все. Ну, це на мій погляд. Тим паче, що ви пишете, що у вас газоблок D500. Тобто D500, він доволі вже такий міцний. Тобто це B3,5 все ж таки. Це не B1,5. От, все ж таки B3,5.